підбирав експертів до цієї місії, я зіштовхнувся з гігантськими труднощами. Коли я підбирав експертів для цієї місії, я зіштовхнувся з величезними труднощами, і наші колеги це підтвердять. Те питання, яке ставить Чорнобильська АЕС, це складне питання в частині того, що якісь буденні проблеми тут вже давно вирішені. І ми переходимо до складних питань. А складні питання потребують складних експертів. Взагалі, внутрішнє опромінення – це дуже специфічна тематика. Зазвичай усі станції направлені на контроль зовнішнього опромінювання. Саме увага до питання внутрішнього опромінювання говорить нам про високі стандарти, яких продовжує дотримуватися Чорнобильська АЕС. Однак, звичайно ж, є куди рости. І це природньо. Я сподіваюся, що наші рекомендації і пропозиції вам із цим допоможуть. Хоча, з іншого боку, і експерти це підтвердять, судячи з ваших презентацій, ви дійсно досягли визначних успіхів. І насправді наші експерти навіть дещо порадовані і здивовані, оскільки їм є що взяти з собою і є що показати у своїх центрах та своїх атомних станціях. Своїх центрах на своїх атомних станціях.